Ключі від 10 санітарних автомобілів Renault Duster вручив завідувачам сільських амбулаторій загальної практики сімейної медицини, селищним та сільським головам під час робочого візиту на Тячівщині голова Закарпатської ОДА Ігор Бондаренко. За роки незалежності України сільська медицина, я думаю, і ви самі знаєте, що вперше отримує таку допомогу. Можу вас запевнити, що доступна якісна медицина у сільській місцевості буде продовжена, а сільські амбулаторії отримують необхідне не тільки машини, ну й медичне обладнання. Вартість автомобілів – 500 тисяч гривень кожен. Вони придбані за рахунок державної субвенції, спрямованої на розвиток медицини у сільській місцевості. Почалася реформа медицини і всі перейшли на сімейних лікарів. То сімейний лікар буде мати можливість у нашому міському населеному пункті доїхати за декілька хвилин до будь-якого місця у селі. Тепер вони не мали можливості такої, добиралися хто на велосипедах, хто пішком, хто як. З даним автомобілем можна буде добратися хоч зимою, хоч літом, в будь-яку точку села Липове. Я дуже вдячний від громади села, нашому президентові, всім, хто прийняв у цьому участі, губернатору, всім основним за такий подарунок для громад. Нові автомобілі відтепер слугуватимуть сімейним лікарям Тячівського району. Ми відносимося до гірської місцевості. Значить, допомога придбанні автомобіля для нас дуже важлива, оскільки у нас населення і територія досить велика в обслуговуванні. І вона нам допоможе дуже. Ця машина буде вагомим внеском в нашу допомогу населенню, буде надавати нам можливості відвідувати кожного пацієнта по потребі вдома, звертатися до тих пацієнтів і надавати їм допомогу, хто є нетранспортабельним і до якого є потреба негайно з'явитись.